Як Україна святкувала День Незалежності в умовах війни та тризуб на монументі «Батьківщина-мати». Сьогодні ми переглянемо останні новини з України українською мовою. Новини – це чудовий спосіб вивчити нову корисну лексику про те, що відбувається у світі. Мене звати Ганна, я дипломована викладачка мов, і це Learn Ukrainian with News. У четвер на цьому тижні, 24 серпня, в Україні святкували День Незалежності. На жаль, в умовах війни Україна була змушена відмовитися від звичного святкування, щоб не наражати на ризик життя людей. Масові заходи цього року не проводилися. Масові заходи – це заходи, в яких бере участь велика кількість людей – туристи, гості, місцеве населення. 24 серпня випало на четвер, будній день. До повномасштабного вторгнення РФ цей день завжди був вихідним. Проте зараз в Україні воєнний стан. Воєнний стан – це особливий стан, який вводиться в Україні або на окремій її території у разі збройної агресії, небезпеки державній незалежності України або її територіальній цілісності. Оскільки в Україні зараз воєнний стан, цей день був робочим днем. Насправді, першу свою річницю незалежності Україна відзначила в іншу дату – 16 липня. Чому ж дата була змінена? 1990 року депутати Верховної Ради на той час української РСР ухвалили постанову про День проголошення незалежності України – 16 липня. Верховна Рада України – це законодавчий орган державної влади України. Однак, через місяць після першого святкування Дня Незалежності відбувся серпневий путч. Це спроба позбавити влади президента СРСР Михайла Горбачова і повернути колишній державний лад. Тож 24 серпня 1991 року на сесії Верховної Ради України більшість депутатів проголосували за ухвалення незалежності України. Текст акту складався з 93 слів, був набраний на друкарській машинці та вміщався на одному папірці. Цікавий факт. На історичному документі про державний суверенітет України депутати залишали написи, такі як «Слава Україні» та «Ще не вмерла Україна і не вмре». Фраза «Ще не вмерла Україна» є цитатою гімна України. Інший цікавий факт. Польща і Канада були першими країнами, які визнали незалежність України. Цього року з нагоди Дня Незалежності України президент Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська взяли участь в урочистих заходах на Софіївській площі у Києві. Президент вручив державні нагороди, відзнаки військовим частинам
і бойові прапори зі стрічками. В урочистостях взяли участь високі гості з іноземних держав, зокрема президент Португальської республіки, президент Литовської республіки, прем'єр-міністр Королівства Норвегії та голова президії Боснії і Герцеговини. Символами України є державний прапор, державний герб України і державний гімн України. Монумент «Батьківщина мати» у Києві було відкрито у 1981 року на правому березі Дніпра. Він є п'ятою за величиною статуєю світу та найвищою на території України. Його висота 62 метри, а загальна висота монумента з постаментом 102 метри. 23 серпня цього року монумент «Батьківщина мати» у Києві втратив радянський герб. Тепер замість нього державний герб – тризуб, який є символом незалежності України. Проте війна все ще продовжується. І по всій Україні в День Незалежності 24 серпня пролунала повітряна тривога. Цей факт не завадив українцям вдягнути вишиванки, виконати гімн і разом помолитися про якнайшвидше настання миру у рідній країні. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним. До зустрічі у наступний раз!